Європарламент готується проголосувати на пленарній сесії в Страсбурзі за скорочення виробництва і застосування пластику, що забруднює навколишнє середовище. Більшість депутатів виступають за заборону в ЄС одноразових предметів із пластмаси, столового начиння і посуду, упаковки з пінополістиролу, соломинок для коктейлю тощо. Навіть целофанові пакети пропонують повністю прибрати з супермаркетів. Нагадаю, напередодні відмову від пластикових одноразових виробів погодили в Комітеті Європарламенту з питань довкілля. Там мотивували рішення тим, що наразі 70% всього морського сміття становлять саме вказані вироби. Найвірогідніше, зникнуть з ужитку в ЄС пластикові одноразові предмети вже за 3 роки.